Окупанти почали судилище над громадянином України в окупованому Криму. В окупаційному Верховному суді Криму почалось перше засідання по сфальшованій справі проти Костянтина Ширінга. ФСБівці звинувачують його у шпигунстві за завданням української розвідки. Так зване засідання відбулося у закритому режимі. Про це повідомляє кримська правозахисна група, посилаючись на адвоката Дмитра Дінзе. Відомо, що Ширінгу у суді стало зле. Він страждає на серцево-судинні захворювання. За клопотанням захисту йому викликали швидку допомогу. Костянтина Ширінга ФСБівці затримали ще у квітні минулого року разом з цивільною дружиною, російською військовою з Феодосії. В головному управлінні розвідки Міноборони України назвали провокацією інформацію про затримання в окупованому Криму буцімто учасників української розвідгрупи. Сам Ширінг своєї провини не визнає. США в ОБСЄ вітали проведення саміту Кримської платформи у Києві, який відбудеться 23 серпня. Сполучені Штати та інші члени міжнародного співтовариства підтримують Україну в заклику до Росії припинити окупацію Криму. Про це йдеться в заяві тимчасової повіреної США в ОБСЄ Кортні Остріан. Вона зазначила, що світова спільнота буде продовжувати тиск на Росію через Крим. У своїй заяві вона вказала на порушення прав людини в окупації окупованому Криму. Зокрема, згадала про справу голови Судакського регіонального меджлісу Ільвіра Мєтова, якого окупанти засудили до 8 місяців обмеження волі. Через експонат в його приватному музеї старожитностей його визнали винним у незаконному зберіганні частин вогнепальної зброї. Міжнародне співтовариство знає, що Крим – це Україна, і ми продовжимо залучати Росію до відповідальності за її дії, включаючи порушення прав кримських татар та інших жителів півострова. Україна повідомила у Гаагу про культурні злочини в окупованому Криму. Офіс Генпрокурора України направив до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду чергове інформаційне повідомлення про воєнні злочини проти об'єктів культурної спадщини на півострові. У повідомленні, підписаному генпрокурором Іриною Венедіктовою, інформація про широкомасштабне присвоєння та руйнування об'єктів культурної спадщини, невиправданих військовою необхідністю і здійснюваним у незаконний спосіб та безцільно. У документі є докази широкомасштабного руйнування і привласнення об'єктів культурної спадщини Херсонеса Таврійського, історичного середовища столиці кримських ханів у Бахчисараї, ханського палацу, Чофут-Кале, Кримської астрофізичної обсерваторії, церкви Іоанна Предтечі у Керчі та багато іншого. Докладно описані численні випадки незаконних археологічних розкопок і модифікацій культурних цінностей, зокрема поселень Кермен-Бурун і Сівак-Кермен. Докладно йдеться про незаконний обіг предметів культури, злочинну недбалість у процесі так званої реставрації об'єктів культури, проведення незаконних археологічних розкопок, зокрема розкопок місць поховань та курганів. Десятки об'єктів культурної спадщини України та людства було знищено також внаслідок будівництва так званої траси Таврида. Це траса Керч-Севастополь та шляхопроводи у Севастополі, що разом зі спорудженням Кримського мосту, відповідно до резолюції Генасамблеї ООН, проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також частин Чорного і Азовського морів сприяє подальшій мілітаризації півострова. Такі дії є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права та кваліфікуються як окремий різновид воєнних злочинів за змістом Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Через сильні зливи у Сімферопольському районі підтопило приватні будинки та тимчасово ускладнило рух шляхами. Так вночі виглядала траса Сімферополь-Ялта. Переповнена річка Тавель залишила береги, а вода почала розливатися на дорогу. Потік води хлинув у напрямку села Добре. Підтоплено кілька людських подвір'їв та осель. Місцевим жителям серед ночі довелося терміново збирати з собою найнеобхідніше. Кролей, собак там все затопило, весь огород в воді. А на глазах, от тут клітка рядом стоїть, тобто там так рівень води вище колена моментально. Я машину загнав, вода пішла, я бігом туди, тому що собака здесь з краю прив'язана, пішов собаку
відкрили і кролей повикидував з клітки, тому що вода швидко стала прибувати. Шум такой, вышел дождь, нету дождя. Ворота открываем, а тут вода такая, оттуда. И вот так на косу и пошла. Реально сильно. Ну, в дом не пошла, потому что высоко сделана, а у людей там и в дом заходила. Пытаемся выезжать, потому что у нас бабушка инвалид на коляске после операции. Дісталося й окуповані Керчі. Кілька міських вулиць вкотре перетворилися на озера. А місцева окупаційна влада попередила місцевих жителів про можливу евакуацію. Така наша вулиця Єзарова. Вже традиційно для дощової погоди під водою сховалася сумнозвісна траса Таврида. Це ділянка в районі селища Леніне. Нормалізації погоди чекати не варто, визнають окупанти. За їх прогнозами, аномальні зливи та повені накриватимуть Крим щонайменше у найближчі 2 роки. Все, мовляв, через зміни клімату. Президент Володимир Зеленський затвердив стратегію комунікації з питань євроатлантичної інтеграції України на період до 2025 року. Документ має налагодити інформаційну взаємодію між громадянами та державними органами та роз'яснити кожному українцю зміст та практичну цінність членства України в Альянсі. Передбачається інформування суспільства про державну політику євроатлантичної інтеграції, включення цієї інформації до навчальних програм, залучення експертів громадських об'єктів, дослідницьких центрів та міжнародних партнерів до планування та моніторингу виконання національних програм по досягненню критеріїв НАТО. Реалізують стратегію у 4 етапи, зокрема створення тематичного веб-порталу та випуск інформаційно-просвітницьких матеріалів. Українського воїна поранено поблизу Новоселівки Другої. Окупанти випустили по позиціях об'єднаних сил близько 20 снарядів з артилерійських систем калібру 122 мм. Нині боєць у шпиталі, кажуть у штабі об'єднаних сил. Його стан задовільний. Ще один ворожий артснаряд прилетів на подвір'я місцевого жителя. 86-річний чоловік загинув. Під обстріл окупантів потрапили околиці Новомихайлівки, що на Донеччині. Пошкоджено ферму, цивільну інфраструктуру, лінії електропередач та водонапірну вежу. Знеструмило Тарамчук, Славне, Солодке, а Новомихайлівка залишилася ще й без водопостачання. Крім того, на межі Донецької та Луганської областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. На обстріл російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про всі порушення з боку окупантів українська сторона СЦКК поінформувала СММ ОБСЄ, застосовуючи встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 12 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил. Контрозвідники СБУ затримали агента російської воєнної розвідки. Той тимчасово мешкав в Україні. За завданням спецслужби країни-агресора виїжджав в район Східного фронту для збору розвідувальної інформації. За даними СБУ, його кураторів цікавили відомості про задіяні в ООС новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації та особовий склад підрозділів Збройних сил України. Чоловіка затримали на гарячому, коли він передавав зібрані дані представникові російських спецслужб електронними каналами зв'язку. Затриманому повідомлено про підозру в участі у діяльності терористичної організації. Наразі його чекає обвинувачення у шпигунстві. Після 15 днів масштабних лісових пожеж у Туреччині вдалося загасити усі великі осередки. Про це заявив міністр сільського та лісового господарства Туреччини Бікір Пакдемірлі. У Стамбульському технічному університеті на основі супутникових знімків підрахували площі знищених пожежами лісів у Середземноморському та Егейському регіонах. Вона дорівнює площі 85 футбольних полів. Найбільших руйнувань зазнали провінції Манавгат та Мурманськ.
могла, повідомили науковці. Загалом внаслідок лісових пожеж цього року знищено приблизно 160 тисяч гектарів лісів. Найбільші пожежі вирували у період з 2 по 9 серпня. Дослідження показали, що у пожежах температура поверхні піднімалася до 100 градусів за Цельсієм. Гасити пожежі допомагали рятувальники з України. Вони ліквідували пожежі в районі Дерекой, що за 15 кілометрів від курортного Бодрума на південному заході країни. На допомогу турецьким вогнеборцям Україна також направила 2 пожежні літаки із групою забезпечення у складі 14 рятувальників. Це досвідчені фахівці, які вже мають досвід роботи у гірських районах та залучалися раніше до ліквідації масштабних пожеж у Чорногорії, Ізраїлі та Грузії. Нам вдалося приборкати пожежі. Наразі ми взяли вогонь під повний контроль, але робота триває. І сьогодні було займання близько 12 години в селі Лобанпинар. Ми відреагували за 10 хвилин. Зараз пошкоджені 7 районів, кількість евакуйованих перевищила 200 людей. Шестеро людей, як імовірно причетні до пожеж під вартою, нині триває розслідування. На кордоні Латвії з Білоруссю почав діяти новий режим надзвичайного стану. Усіх мігрантів, які проникають на латвійську територію незаконно, змушують повернутися назад. У разі необхідності застосовують силу. Такими повноваженнями наділили прикордонників після того, як міграційний потік з боку Білорусі зріс до небувалих масштабів. Як працює нова система, приїхала перевірити міністр внутрішніх справ Латвії Марія Голубєва. Приблизно 56 осіб намагалися перетнути кордон з боку Білорусі після оголошення надзвичайного стану, але жоден з них не був допущений до Латвії. Отже, на сьогодні затриманих немає, оскільки ми прийняли цю постанову. Литва, Латвія та Польща звинувачують самопроголошену владу Білорусі у штучному створенні потоку мігрантів. Вони вважають, що Мінськ робить це у помсту за європейські санкції та інші заходи. Чи так це перевірити складно? Мігранти здебільшого з країн Близького Сходу. Під час перевірки пред'являють туристичні візи, видані у Білорусі. Кажуть, що приїхали туди подивитися визначні пам'ятки. Якщо мігранти знайшли спосіб дістатися до кордону, у них не повинно виникнути проблем з пошуком дороги назад. Наскільки я знаю, вони приїхали з метою туризму і подорожі по Білорусі. З 6 серпня за незаконний перехід з Білорусі до Латвії затримали 283 людини. При цьому з січня по серпень затриманих було всього 60. У сусідній Литві до проблеми вирішили підійти кардинальніше. Туди у цьому році з Білорусі проникло більше 4 тисяч мігрантів. Тому тепер на кордоні будуватимуть 4-метрову огорожу з колючим дротом протяжністю 508 кілометрів. Індійська річка Ямуна може зіпсувати красу Тадж-Махалу. Все через її забруднення отруйною піною від промислових викидів, водоростями і просто побутовим сміттям. Комашки, які харчуються водоростями, залишають на Тадж-Махалі потворні і в'їдливі зелені плями. Їх дуже важко відмити. Тадж-Махал знаходиться в Агрі, але найбільше сміття потрапляє в річку в районі столиці Нью-Делі. Щонайменше 80% забруднення Ямуни відбувається в Делі. Біля Агри вона уповільнює течію, і цей бруд накопичується тут, псуючи красу Тадж-Махалу. За словами екологів, брудні плями можуть невиправно зашкодити історичному пам'ятнику. Ситуація особливо складна в сезон дощів. Оскільки зараз сезон дощів, вода прибуває до Агри. Її багато, і вона тече з великою швидкістю. Вона несе бруд з Делі і Матхури. Це також призводить до підвищення рівня води. Тадж-Махал стоїть на берегах Ямуни, і на ньому видно водорості та інший бруд. Вчених турбує ще один фактор, який шкодить Тадж-Махалу. Це висока концентрація чорного вуглецю в повітрі. Мавзолей-мечеть Тадж-Махал побудували в 17 столітті. Падишах імперії Великих Моголів спорудив його в пам'ять про померлу дружину. Спорудження вважається перлиною мусульманського мистецтва в Індії.
Традиційні китайські картини та скульптури 18-го початку 20-го століття. На всіх зображені дівчата, феї та божества. У Києві презентували виставку під назвою «Ідеальна», де розкривають образ жінки у традиційному китайському мистецтві. Це прагнення людей до кращого, до того, щоб показати, що кожна людина є, має гарні риси всілякі, і їх треба відобразити в зовнішності, як у певному такому фотошопі створити ідеальний портрет людини. На портретах дівчата з різних верств суспільства. У стародавньому Китаї до жінок було особливе ставлення. За ними закріплювали певні обов'язки в родині та будинку. Нерідко такими ідеалізованими образами дівчатам хотіли показати, до чого прагнути. А деякі з них навіть могли бути просто ідеальною такою от красунею, яку б її зображення повісили б у покоях молодих дівчат незаміжніх, аби вони брали ці картини за взірець. Подібні роботи могли створюватися від декількох місяців до півроку. Наприклад, ця картина кінця 19 століття. Три дівчини на прогулянці. Це феї, це якісь духи, божества, небожительки, які шукають, як нам кажуть, тут засіб довголіття. Ось у руках цієї пані гриби. В реальності це є справжній біологічний вид, те, що ми знаємо як гриби лінджі, гриби довголіття. Є тут також скульптури шанованих божеств – бодхісатви Гуаньїнь і богині Сі Ванму. Нерідко увагу художників і скульпторів привертали образи жінок-войовниць. На виставці також представлені предмети декоративного мистецтва. Експозицію можна відвідати у музеї Ханенків до 29 серпня.